Піке рейтингів Зеленського. Недовіра президентові переплюнула рівень схвалення. Українці знову зневірились у владі. Якщо люди не бачать результат, а де він бачиться? Тотальне перезавантаження виявилось тотальною мильною бульбашкою. Окремі міністри, здається, делеговані якимось групами впливу. Чи судилось здійснити старим обіцянкам нової влади? І чи зможе команда Зеленського відновити довіру українців? Ток-шоу з найбільшого українськомовного міста світу «Говорить Великий Львів». Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 2 липня, 19:15, в ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.